Одинадцятикласники прощаються зі школою. Вони уже складають державну підсумкову атестацію. Цього року в Івано-Франківську понад 1500 випускників. Атестати про загальну середню освіту колишні школярі отримують 12 травня. Щоправда, книжки та зошити юні івано-франківці не полишатимуть. Уже за два тижні розпочнеться ЗНО. Мають ще здавати державну підсумкову атестацію з математики, історії чи профільного предмету на вибір і один предмет за вибором учнів. Атестація закінчиться 11 травня. Готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання одинадцятикласники почали заздалегідь. Жодних відеокамер чи металошукачів на пунктах тестування не буде, заспокоюють абітурієнтів. Уся процедура написання та отримання тестових завдань конфіденційна. Кожен тестовий зошит індивідуальний. У засекреченій формі флешка йде в комп'ютер, і з комп'ютера починають друкуватися тести. Лінія вибудована так, що 15 тестових зошитів видрукованих автоматично запаковується, і тоді йдуть у відповідні контейнери. Ці контейнери з адресами їдуть у атмосфері конфіденційності з участю спецзв'язку і тільки спецзв'язку при охороні і всіх інших речах їдуть на пункти тестування. Зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться з 10 навчальних предметів на вибір. Уперше цьогорічні абітурієнти складатимуть тест із всесвітньої історії. Івано-Франківську облаштують 16 пунктів ЗНО. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на Вежі.